І то правда, що у венгерській часті імперії геноцид русинів був найслабший, хоча і той русинов судили на Мараморож-Сігетському судилищеві. Айно, нам, казати по-нинішньому, повезло, що ми були не в австрійській частині, а в мадярській. Той геноцид русинов теж був, менший, но був. Іменно возрождення православ'я в русинов і побудило наших предків не лише до возрождення русинської духовності, но й русинської державності, котру ми отримали 60 років тому, як ото почалося возрождення. Що маєте в виду, коли кажете за русинську державність у 1849 році? Маю в виду русинську державність, яку русини виборили собі от Вени, так називаємий Ужгородський русинський округ, тобто буквально окрема автономна держава, який, правда, пізніше грубо австріяками був відмінений, но юридична точка отсчета русинської державності була покладена. Для істориків України таких красивих історичних отметин історичних абсолютно не є. От зато нам Бог і дарував тот дар великий, що у 1849 році ми добилися русини Ужгородського національно-русинського округа, що потім, коли розпала Австро-Венгрія, то із 1919 до 1938, а юридично до 1946 року у нас існувало національне государство Подкарпатська Русь. До речі, у планах американців назвалося штат, тобто держава. То було й признано 57 странами світа. А то була славна наша історія. Повторюся, ніхто з російських і українських істориків таких красивих, таких событій назвати не може. Для нас то великої славної історія наших русинов чудесна.